Мої вітання. Врятуй парк. Таку акцію організували тернополяни у парку національного відродження, щоб зупинити будівництво. Між учасниками протесту, а також охороною забудови виник конфлікт. У чому його суть, а також які вимоги протестувальників, про це піде мова далі. І поряд зі мною співкоординатор Всеукраїнської мережі «Вільні люди» Іван Ковалик та архітектор Олег Фостяк. Вітаю вас. Вітаємо вас. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо сюжет з місця події. Це парк національного відродження у Тернополі. Тут проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. Вчора, 17 липня, о 19 годині понад 100 осіб розпочали акцію «Врятуй парк». Однозначно, що проти. Ну і це чому вибрати місце теж, де зона відпочинку, що немає інших місць для будови? Ну, тут має бути ті відповідальні, розумієте, тут проходжу не перший раз. Подивіться, я нарахувала 59 чоловік. Це не вже собі фірма, яка зможе дозволити отаких тітушок стільки в охорон. Просто забирають в тернополян 0,6 гектарів в парку, і таких є зон насправді по Тернополі дуже багато. Ця є дуже кричуща, вона вже тягнеться близько 4 років, хочуть забрати цю зону. Я за те, щоб тут був парк, щоб тут можна було для всіх людей користуватись вільна паркова зона. Щоб тут можна було відпочити нормально, прогулятися. Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Позитивно ставлюсь, але я спішу трошки сьогодні. Через 20 хвилин люди розблокували дорогу і повернулися у парк національного відродження. Ми також поспілкувалися з чоловіком, який охороняє забудову. Ми працюємо на приватній будівельній фірмі, яка займається забудовою. І зараз, на даний момент, вже другий день, нас тут приїжджають люди неадекватно в нашу сторону, погрожують, кажуть, що нас буде проклято, що ми будемо на кладбищі жити. Ну це, розумієте, навіть неможливо працювати при таких умовах. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І отож, ми побачили сюжет з місця події, з акції протесту. Хочу почути ваші коментарі, зокрема, більше, які вимоги протестувальників насамперед. Ну, вже більше, ну, фактично 4 роки вже оця гаряча точка, яка склалася в парку національного відродження, вона є живою. В чому полягає її суть? Суть полягає в дуже простому, в тому, що в Тернополі є обмаль земель, де можна будувати комерційну забудову. А попит на такі приміщення, на такі забудови, він у нас є, оскільки активно розкупляються квартири, активно розкупляється нерухомість для бізнесу. От. І, на жаль, парки стали, скажімо так, парки почали стати тим донором землі, з якого наші місцеві чиновники почали брати для того, щоб парки помалу продавати. Ми можемо побачити по всій території міста, як поступово парки забудовуються, як там виростають багатоповерхові будинки, як зелені зони зменшуються і так далі. В тому числі ця ситуація пов'язана з парком національного відродження, де буцімто зводять соціально-спортивний центр. От, насправді це є така обгортка для того, щоб десь люди могли її проковтнути. Проте це вже не перший проект такого типу, де під прикриттям різних центрів, соціальних, спортивних, для людей і так далі, просто-напросто будується комерційна забудова, а внаслідок цього всього люди втрачають парк, місце, де можна відпочивати і так далі. Що відбулося вчора? Значить, протягом вже декількох місяців активно ці протести йдуть.
От, забудівник і мерія не хочуть йти на контакт, оскільки ще жодного разу забудівник, представники забудівника, окрім юриста, в принципі, ніхто не звільнявся, хоча б не з'являвся на місці забудови, хоча б ми розуміємо, якщо вже є така ситуація, мали би приїхати мер міста, мали би приїхати депутати, мав би приїхати сам забудівник, щоб хоча б з ним можна було поспілкуватися, якось залагодити ту ситуацію, щоб якимось чином всі інтереси були враховані, забудова вона не відбувалася. Проте цього немає. Натомість, буквально позавчора, на будівельному майданчику з'явилося близько 50 молодих хлопців. В сюжеті вашого телеканалу вони названі як охорона, проте це ніякому разі не охорона, тому що ні журналісти вашого телеканалу, ні журналісти інших ЗМІ, ні правоохоронці не побачили їхніх трудових книжок, де вони працюють, не побачили жодних розпізнавальних знаків, які би свідчили про їхню приналежність до тої чи іншої там, чи то будівельної організації, чи це до якоїсь охоронної фірми. Натомість ці хлопці були вдягнені в спортивні костюми. Ці хлопці характерної зовнішності, тобто вони всі такими кремезними, масивними, тобто які активно займаються в спортзалах. Іншими словами, в Україні таких людей називають тітушками. Коли приватні будівельні фірми для того, щоб втілити свої непрозорі і корупційні проекти наймають здорових хлопців, спортзалів, для того, щоб вони могли виступити проти людей. От. І, чесно кажучи, мене дуже дивує позиція керівництва міста. От. Чому ніхто з керівництва міста не з'являється, не приїздить туди для того, щоб регулювати ситуацію? Тому що людей виходить дуже багато. Більше сотні людей кожного разу виходять. Це діти, це жінки, це люди старшого віку. І натомість вони там в парку зустрічають от таку організовану групу людей, які невідомо чим володіють, там, і так далі, і так далі. Тобто, і вчора, чесно кажучи, мені, особисто мені було страшно за людей, тому що я бачив цих хлопців, вони всіх прикривали свої обличчя, ми могли це побачити на вашому сюжеті. Вони були агресивно налаштовані, от, і при тому вони однаково негативно ставилися і до жінок, і до дітей, і до простих, і до літніх людей. Тобто, як на мене, це є неправильно і це є дуже страшно, коли в місті Тернопіль, який є дуже спокійним містом, як на мене, серед інших міст, тому що вже в великих містах, таких як Київ і Одеса, такі хлопці, яких називають тітушками, вже неодноразово там викрадають активістів, скажімо так, б'ють журналістів, які проводять різноманітні журналістські розслідування по певних корупційних схемах і так далі, і так далі. І в Тернополі це відбувається вже сьогодні. І, на жаль, ні правоохоронні органи, і ні мер міста, ні депутати міської ради, на жаль, на цю ситуацію ніяк не реагують. І це викликає обурення в людей. Пане Олеже, наразі хочу почути вашу думку, чим аргументована вимога зупинити будівництво у парку Національного відродження? Перш за все, вимога обґрунтована тим, що громада проголосувала не за забудову парку Національного відродження. Громада на єдиних громадських слуханнях, які були проведені стосовно містобудівної документації, заборонила будь-яке будівництво в цих зелених зонах. Коротше кажучи, в генплані, ні в плані забудови, який діє на час прийняття рішення, це зелені насадження загального користування. Рішення було прийнято на підставі висновку, який був підписаний головним архітектором міста Тернополя Бесаглою Василем Йосиповичем, де було написано, що це є територія для будівництва екоготелю, готелю з закладом громадського харчування, що це не відповідало дійсності. На підставі цього було прийнято рішення, але ніхто перевірити дійсність містобудівної документації не міг, оскільки на той час прийняття рішення, генеральний план, міська рада поставила на генеральний план гриф для службового користування. І нікому доступ перекрили. Тобто ніхто звірити не міг. Коли громада почала перевіряти, з'явилася інформація про те, що в парку не передбачається, не дозволяється ніяка забудова, крім рекреаційних об'єктів, цю інформацію об'явили посипану психотропними речовинами і всюди об'являли, що треба здавати тих людей, які подавали правду, здавати в міліцію. Тобто в результаті цього в 2014 році були прийняті зміни до плану зонування, а рішення було прийнято в 2012-2013 році. Тобто тільки уже в 2014 році з'явилося, і знову без громадських слухань, оскільки не було ні місця проведення громадських слухань, ні
тих, хто брав участь в громадських слуханнях. Заявили, що на громадських слуханнях прийнято там забудову зона 1-2, тобто це об'єкти, скажімо, об'єкти торгівлі. Після протестів, після того, як скасували містобудівні умови, оскільки вони були знову ж таки незаконними, уже в наступному, в 17-му році, було внесено зміни і там з'явилася інша зона. Тобто, але все одно ніхто на громадських слуханнях не дозволяв забудови парків. Звернення неодноразово поступали в архітектуру звернення щодо забудови цього майданчика. Це майданчик в парку Національного відродження. Звичайний майданчик, так як доріжки, так як звичайні дитячі майданчики, так як майданчики якісь розважальні, чи теж самий майданчик перед співочим полем. Тобто це відноситься до паркової інфраструктури. Але на всі звернення, які були по забудові цієї ділянки, відповідалося, що згідно державних будівельних норм межі парків проводяться по вулицях, по межах вулиць або по природних рубежах. До природних рубежів належать, це може бути яр, може бути річка, може бути став, або інший якийсь такий рубіж, який не дає забудову, або вулиця, а вулиця обмежовується червоною лінією. Тобто між червоною лінією вулицею 15 квітня і парком Національного відродження ніякої забудови бути не могло. Тим більше, в зонінгу, який діяв з 2006 року і був прийнятий на громадських слуханнях, написано, що там дозволялися тільки відкриті об'єкти, відкриті майданчики для торгівлі. І ніяких закритих майданчиків бути не могло. Тим більше ніяких ні готелів, ні якихось академій, як вони зараз їх називають. Фактично, це є той самий готель. Тобто все було прийнято з порушеннями. В 17-му році депутати прийняли знову ж зміни до генерального плану, знову з тими ж самими порушеннями. І в 18-му році дострокові зміни знову повторили ті самі порушення. Те, що заявляють зараз забудовники, що вони будуть вести забудову тільки в обгородженому майданчику, тобто на асфальтованому майданчику, оскільки цей майданчик використовувався для приїзду цирку чи інших там атракціонів, використовувався, що воно буде тільки на цьому майданчику проводитися, це є неправда. Оскільки я вам як архітектор зможу заявити, що якщо ділянка виділена 0,6 гектара, то забудова буде на всій земельній ділянці. А це, про це, що вони говорять, це є, може бути площа забудови самого готелю. Але готель повинен мати свої майданчики, свої мати стоянки для автотранспорту, повинен мати якусь свою інфраструктуру, яка буде виходити за цю територію. І все одно це згідно тих громадських слухань, які були проведені в Тернополі, єдині, чи, скажімо, в 6-му році і в 10-му році, там ніхто не дозволяв ніякої забудови. Це були зелені насадження загального користування. Я хочу повідомити, що ми пропонували Тернопільській міській раді взяти участь у прямому ефірі, проте керівник прес-служби Мар'яна Зварич повідомила про те, що не буде у нас сьогодні представника. Ми маємо лише коментар представника інвестора забудови. Пропонуємо послухати. Соціально-спортивний комплекс планується, тобто, зробити із кімнатами проживання для спортсменів. Крім того, наскільки мені відомо, тут планується ще також зробити відповідні спортивні чи майданчики. Будівництво ведеться тільки на огородженій території. Там, де зелені насадження, там ніхто не зачіпає нічого от в даному випадку. І це було встановлено і судом. От, кажу, безпосередньо, у мене є ухвала, яку я витягнув із реєстру судових рішень, тобто це є офіційний реєстр, який згідно чинного законодавства визнається всією Україною, в тому числі і державою. Відповідно, ті рішення, які внесені в цей реєстр і не були скасовані, вони є чинними на даний момент. Відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради. Це є дозвіл дійсний. І забудовник має право будувати тут той об'єкт, який зазначений в даному дозволі. І, власне, крім ділянки, наскільки мені відомо, є Тернопільська міська рада. А він просто це в нас знаходиться в комунальній власності, наскільки мені відомо. Як ми побачили, представник інвестора показував документи, а також запевняв у законності будівництва. А також міська рада нам повідомила про те, що не надходило останнім часом заяв щодо перевірки законності документів. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, це й не дивно, що в міську раду не надходили заяви про перевірки законності документів, тому що міська рада, в принципі, не має права перевіряти законність документів. Законність документів може під час слідства перевіряти тільки правоохоронні структури, а вже кінцеве рішення по справі може приймати суд. От, а міська рада тільки приймає там певні документи і так далі. Тобто, дивіться, насправді, тут, якщо говорити про юридичну сторону, це вже третя інвестиційна угода по цій ділянці. Тобто, яка приймається, тому що попередня скасовувалася. Перша інвестиційна угода, я хочу всім нагадати, нашим телеглядачам, по цій ділянці була підписана 18 лютого 2014 року. Я думаю, дуже символічний день, який всі пам'ятають. Саме в цей день в центрі Києва тітушки, ті ж самі тітушки, які стали якраз трендом під час Революції Гідності, та, скажімо так, злочинці режиму Януковича вбивали протестувальників. В нашій Тернопільській міській раді знайшлися чиновники, які в цей день не вболівали за всю країну, а які підписували оцю інвестиційну угоду за будівником для того, щоб забудувати парк. Як на мене, вирішення цієї проблеми є. Тобто і не потрібно громаду і людей тих стареньких, які приходять з дітьми і так далі, посилати там по тисячі інстанцій, тому що ми всі прекрасно знаємо, що таке інстанції в Україні, в тому числі в Тернопільській області. Можна оббити тисячу дверей і не добитися жодної справедливості і так далі. Набагато простіше, як на мене, я не розумію, чого не роблять очільники міста, депутатський корпус і так далі, чому не приїхати на місце, не викликати інвестора, не викликати забудівника, у ту громадську організацію, яка має всього-навсього 8 людей і які віддали цю земельну ділянку. Я хочу нагадати, що в місті Тернополі діє більше тисячі громадських організацій. Але пів гектара парку чомусь віддали саме ці громадські організації. Ви приїхали на місце і шукали компроміс. Компроміс він є. Не забудовувати парк, а дати інвестору і забудівнику і цій громадській організації якусь іншу компромісну ділянку, яка би не знищувала зелені насадження і не знищувала парк. І нехай там будують собі і так далі. В Тернополі йде дуже багато різних будівництв. Чому саме в парку, чому саме оцю зелену зону в парку вирішили знищити? Протест тернополян проти забудови у парку прокоментував також речник Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Сергій Крета. Дивимось коментар. Один, значить, сторін чоловік мав з собою залізний молот, який намагався пробити, значить, цю захисну огорожу. Значить, він перебував в стані за зовнішнім виглядом алкогольного сп'яніння. Його працівники поліції ідентифікували, проте десь виник конфлікт і десь затримати його не вдалося. Але він нам відомий, значить, на нього також буде складений адміністративний протокол за порушення громадського порядку. Поступила в нас заява вчора про побиття телефону в одному випадку. Пожалівся чоловік, що нібито охорона, яка охороняла цю будівлю, один з охоронців побив, значить, мобільний телефон. Так, його на місці встановили, опитали. Відповідно, буде прийнято рішення по відшкодуванню чи притягненню до адміністративної відповідальності цього чоловіка. Інших звернень не було. Оскільки ви представляєте сторону учасників протесту, то також хочу почути від вас відповідь на запитання щодо, зокрема, проходження акції протесту. І так, як ми почули від представника поліції про порушення, які були зафіксовані. Ну, побитий телефон, він був, телефон побили якраз ці тітушки, одному з активістів. От, просто один чоловік, який закривав своє обличчя, вирвав телефон і кинув його до землі. От, відповідно цього, ми, як громадські активісти і місцеві жителі, ми вимагали, щоб цю людину затримали, її затримали, там, оформили і так далі, і так далі. Тобто, як на мене, то акція пройшла спокійно вчора, тобто, ну, не було жодних заворушень, і це добре. Але це не означає, що такі дії, коли залучають спортсменів до вирішення таких питань, що це є правильно. Тобто ми вже бачили багато випадків, в тому числі в місті Тернополі і в інших містах, коли ці спортсмени вони діють неадекватно. Чого? Тому що, наприклад, прийшли прості люди-мешканці. Так? На той час вже ці спортсмени там на будівельному майданчику були. Поліція їх не перевірила на предмет наявності в них колючих, ріжучих, інших предметів. От, був випадок, коли один з цих спортсменів, тітушок, був в кишені, мав такий молоточок невеличкий, який він просто викидав потім за
паркан, тому що побачили, що він у нього є. Тобто, як на мене, поліція трошки неправильно себе поводить, що така велика організована група спортсменів, 70 людей, яка буцімто працює охоронцями, хоча жодних документів ніхто нікого не перевіряв, себе так пасивно поводить. Я хочу, користуючись можливістю, закликати все ж таки керівництво міста і депутатів Тернопільської міської ради не ховати голову в пісок, тобто, а просто поговорити з людьми, обговорити різні варіанти вирішення цієї проблеми, які би задовільнили. Тобто це не є якась така проблема, яку не можна вирішити. Це потрібно вирішувати з тими людьми, які вже 4 роки борються за те, щоб зберегти парк. Я думаю, що компроміс можна знайти, але не потрібно від людей тікати. Людей не потрібно боятися. А і не виставляти проти людей оцих мордоворотів, спортсменів, щоб люди боялися, тому що, от, не дай Боже, оці спортсмени візьмуть когось в парку, поб'ють і так далі. Хто за це потім буде відповідати? Як оцінюєте загалом законність дій протестувальників? Протестувальників? Учасників протесту вчорашнього. Ну, ваша думка? Я вважаю, що все законно, тому що в Україні в Конституції є закріплене право громадян на мирне зібрання, на проведення мирних протестів, висловлення своєї думки. Я хочу сказати, що дії оцих спортсменів, вони є в великій мірі незаконними, які приходять, які закривають свої обличчя, які хамлять, і які агресивно налаштовані, невідомо чим озброєні. Тобто я би отак формулював питання, а не тому, що люди приходять так. От ми, наприклад, спілкувалися з спортсменами. Спортсмени говорять, нам платять 700 гривень в день. Їх було вчора ввечері близько 100 чоловік. То ви вірите, що якийсь інвестор, якого ніхто ніколи не бачив, платить по 700 гривень одному спортсмену в день, для того, щоб він охороняв цю забудову і щоб хтось будує соціально-спортивний комплекс для тернополян? Ну, не громада міст, не бюджет міста будує, а якийсь ефемерний забудівник, який ще жодного разу не з'являвся, будує для людей соціально-спортивний комплекс задарма. Ну, такого в житті не буває. Це тільки, ну, це фантастика. Там будується комерційний проект, ми ще не знаємо. Скоріше за все, там може бути готель, ресторан, багатоповерховий будинок. Так, це тоді виправдано. Але ніякому разі це не соціально-спортивний центр, тобто, який будує хтось невідомо, благодійністю займається. І завершуючи наш ефір, ще хочу одне уточнити запитання, зокрема, вчорашня акція, її результати і подальші дії. Подальші дії – це вже двоє. Вчорашня акція, її результати. Як ви її оцінюєте? Ми хотіли вчорашньою акцією місцеві жителі, які проживають поблизу парку Національного відродження, журналісти, активісти, ми хотіли показати, що в Тернополі з'явилися тітушки, які розгулюють парком Національного відродження. Ми хотіли, щоб їх побачили всі. І ми прийшли туди, і ми просто говорили з тими хлопцями і переконували їх, щоб вони не робили цього. Тому що та зарплатня, яку їм платять, це 700 гривень за 12 годин стояння біля будівельного майданчика. Вона цього не вартує, тому що вони за декілька днів зароблять декілька гривень, а натомість ми втратимо більше, як пів гектара парку. І ми намагалися цю думку донести. І намагалися закликати і наших місцевих політиків, і місцеву владу, і правоохоронні органи розв'язати цю ситуацію, а не ховати голову в пісок. І коли зараз почався там умовно сезон літніх відпусток, не літати за кордони там і не роз'їжджати по екзотичних країнах, а прийти в парк і вирішити це питання. Що будете робити далі? Ми далі будемо боротися з збереження парку, і поки не буде прийняте законне рішення, щоб зберегти парк. Тому що нам кажуть, прийміть якесь рішення. Але ми не уповноважені люди приймати якесь рішення. На це є обрані депутати, міський голова і так далі. Нехай вони узаконять так, щоб громаді було добре і щоб їхнім дітям було добре. А вони натомість втікають і кажуть, нехай громада зробить. Вона не має на це прав. Ми за те, щоб спортивні комплекси будувалися в спортивних зонах, а не навпаки, спортивні зони віддавалися під житлову забудову. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з співкоординатом всеукраїнської мережі «Вільні люди» Іваном Коваликом та архітектором Олегом Фостяком. До зустрічі в ефірі.